Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Доброго ранку! Вже анонсували вам, що у нас буде сьогодні можливість помандрувати до Британії. Там знаходиться наша кореспондентка Олена Квітка. І зовсім от на днях відбувся, вчора в Лондоні відбувся перший офіційний парад після того, як Чарльза коронували. Це давня традиція, вона називається «Trooping the Colour». Що це означає? Олена Квітка, сподіваюся, нам зможе пояснити. Бо для нас ці британські традиції поки невідомо. Але з кожним візитом Олени Квітки в Лондон ми знаємо про це більше і більше. Олена, вітаємо тебе. Привіт! А, колеги, доброго ранку. Ви знаєте, я насправді теж не збиралася туди потрапити, я просто взагалі збиралася на шопінг. Але перед цим вирішила заскочити свій улюблений грін-парк для того, щоб випити кави, налаштуватися. Але тут я побачила просто натовп людей, і вони мене надихнули доєднатися фактично до цього натовпу і відправитися за ними. А, і це, як виявилося, що не про... насправді правильне рішення я прийняла, тому що це не просто якесь свято, а це так званий другий офіційний день народження короля. І це неважливо, в який день він насправді народився. І от в цей другий офіційний день народження короля за традицією влаштовують парад. Цей парад називається «Trooping the Colour». Цю фразу можна взагалі перекласти як пронесення взагалі прапору перед ось військами. І ця традиція, вона не нова, її 275 років. Заснував її попередник Чарльза і Теска, Чарльз ІІ. Ну і, власне, в чому була фішка параду Чарльза ІІІ? Ну, по-перше, для нього це був перший Trooping the Colours в житті, коли вже він став на посту монарха. По-друге, це друга за важливістю подія після коронації, в якій він взяв участь. Це дуже відповідально і важливо. Ну і по-третє, в прямому сенсі в цей день Чарльз був на коні, тому що він перший монарх за останні 30 років, який фактично очолив цю процесію верхи. Такого раніше, за останні роки не було, тому що Єлизавета ІІ це не робила. І ось ви бачите, ми бачимо, це він. Впізнати його було дуже важко, тільки після того, як люди почали вигукувати «Дякуємо тобі, Чарльз», зрозуміла, що це він. За ним йшов на коні теж верхи принц Вільям і також його сестра Енн. Ну і потім вже в кареті їхала Кейт Міддлтон з Камілою та з дітьми. Ну і 100% знову ж таки, вони вкрали це абсолютно шоу, тому що всі очі, як то кажуть, були прикуті до цієї карети з королівською родиною. Власне, і це була така, знаєте, офіційна частина. Однозначно, в порівнянні вже з коронацією, то градус цього спав, тут залишилися тільки такі найзатятіші монархісти, але, ви знаєте, навіть їм вдалося знудьгувати. От поки, власне, у них там була ще якась офіційна частина, я помітила, що люди, знаєте, хтось читав газетку, і поки знову ж таки чекали на короля і на королівську родину, і також бачила, що поліція, яка, власне, забезпечувала безпеку в той день, вона розважалася тим, що вона робила знімки людей, які прийшли подивитися на Чарльза. Ви знаєте, якби це було і дуже мило водночас, але в той же час я подумала, господи, ну це просто, знаєте, такий найспокійніший парад, який я бачила в житті, і день народження навіть у короля буває не дуже веселим. Ну, принаймні, мені так здалося. Але всі чекали на фінальну точку, коли вже Чарльз повернувся знову ж таки до Букінгемського палацу, і вся родина, вона вийшла на балкон. Я сподіваюся, що це відео ми також побачимо, попрошу режисерів це показати. Ось, саме той момент, коли Чарльз з Камілою, вони виходять, за ними вся королівська родина, і якщо ви помітили, то майже всі вдягнуті в три кольори, це червоний, синій та білий, це кольори національного прапору Union Jack-у, окрім Кейт Міддлтон. Вона була в той день, вчора, в такому красивому смарагдовому, і, це її від улюбленого дизайнера, і вона дуже вигідно виділялася. Ось ви зараз бачите, пролетіли літаки, це після того, як вже королівська родина вийшла на балкон,
Почалося авіашоу, і це авіашоу фактично перенесли з коронаційного дня, тому що була погана погода, і вже в повній мірі його реалізували вчора. І ось, бачите, той проліт, який ви тільки що подивилися, якщо у нас є змога показати його ще раз, там було два ініціали, дві букви CNR, це фактично ініціали Чарльза, його офіційний такий підпис, і це був такий дуже щемливий момент, я думаю, що він його також зачепив. Ну і, звісно, всі чекали на так званий флай Паст, це коли воєнні літаки, вони розфарбували все небо в три кольори, це білий, синій та червоний. Такий проліт він був на коронації, але в цей день, вчора, на Trooping the Colour його вирішили повторити. І що було класно, що не тільки жителі Лондона могли це побачити, літаки вилітали за годину з Норфолка, тому що і частина Британії також могла це засвідчити. Ну і, власне, з цим пролітом Fly Past закінчилася ця церемонія, і після цього всі люди відправилися вже, знаєте, до парків святкувати, валятися на сонечку, їсти, пити щось смачненьке. Ви знаєте, ну це було, хоч і мені здавалося, що це було трошечки так занадто спокійно, але все одно це було красиво. Але мене зачепили інше. По-перше, це повага один до одного, абсолютна толерантність. Ось уявіть, всі хочуть побачити Чарльза. В тебе фактично місце в першому ряду біля цього такого залізного парканчика, що ти ось так от його можеш побачити. І людині знадобилося вийти, не знаю, кави взяти, поки він чекає. Ніхто на це місце не стає, і коли людина знову повертається, абсолютно всі пускають її. Я не знаю, у нас би вже просто роздерли, мені так здається. Ну і я сама така, я і сама думала, буду полювати на це місце, але, знаєте, собі такого не дозволили. Ще був один випадок, одного чоловіка попросили вийти з натовпу, він, мабуть, здався підозрілим поліції, і це обурило одну жіночку. Вона сказала, я так можна, його, мабуть, дискримінували за кольором шкіри, вона дуже засмутилася, про це дізналася поліція, і після того, як цього чоловіка перевірили, вони підійшли спочатку до цієї жіночки і пояснили, з ним все нормально. Вибачилася поліція за те, що вона перенервувала, типу, не хвилюйтеся, і зараз він повернеться, дійсно, цей чоловік повернувся, ми вже втрьох разом дивилися це шоу. Ну, і мій особистий краш цього параду – це коні. Їх було 200 під час цієї всієї церемонії, якщо військових було 1400 і було 7 полків Королівської гвардії представлено, то коней 200, і подивіться, які вони класні, які вони вгодовані, які вони щасливі в яблуках абсолютно різних кольорів, породисті. І знаєте, є такий жарт про принців і коней, то ви знаєте, мабуть, вчора, в той день я б однозначно обрала б коня. Колеги, вам слово. Дякую тобі за жарт. Скажи, а за цим всім ти про свій шопінг не забула? Встигла, все нормально. Мене він надихнув, цей парад. Ну, чудово. Просто, знаєте, як коняка проскакати по магазинах потім, дуже швиденько. Дякую тобі. Я особисто буду чекати на нові світлини принца Джорджа. Він завжди щось таке відмочує, цікавеньке, таке, і Луї прикольно себе веде. Тому будемо обов'язково дивитися, спостерігати в соціальних мережах за світлинами дітей, вони класні. Ну і взагалі просто надихатися. Красива традиція, красива культура. Поки ми заглядаємо зі сторони, і продовжимо формувати свою. Ми ж, Оленочка, дякуємо тобі, дякуємо за фантастичне включення, що робить нас розумнішими, ми наче помандрували, правда, так, з тобою? Так, трошки більше дізналася.